Окупанти завдали потужного комбінованого удару Україні. Проти ночі по українських містах летіли понад 40 ракет різного типу. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити 21 ціль. Внаслідок атаки по Києву є загиблий, пошкодження у 3 районах, вирують пожежі. В одній з квартир знайшли нерозірвану частину ракети. Загалом у столиці постраждали 20 людей, серед них 13-річний хлопчик. 6 осіб госпіталізували. Ще більше людей постраждали у Харкові. Там загинули 3 осіб, поранені понад 40. Внаслідок ворожої атаки частина Харкова залишилась без світла, води та опалення. Пошкоджені десятки житлових будинків. Внаслідок цього ракетного удару постраждало більше 20 цивільних об'єктів. Більшості це багатоповерхові житлові будинки. Крім того, був зруйнований навчальний заклад для дітей, хворих на сколіоз. Ще одна людина загинула внаслідок атаки на Павлоград Дніпропетровської області. Максим Тручинський, телеканал НТА.